Унікальні технології, креативне дизайнерське бачення та політфантазії художників змусили подивитися на скло по-новому. Більше того, у Вінниці запатентовано технологію способу отримання декоративного зображення. Команда майстрів на чолі з винахідником Юрієм Томашевським створюють ексклюзивні об'ємні картини зі скла ручної роботи, аналогів яким немає ніде у світі. Нам дуже допоміг технолог з Києва, який все життя проробив там лінзи для ракет, але він знає про скло дуже багато. Сьогодні колекція митців уже налічує більше 300 картин. А починалося все 7 років тому з простої попільнички. Так як я курю поки, я робив собі попільнички. Але ж зробили. Воно не тріснуло, воно не цикнуло, воно прийшло іспит. Це починалося з цього, а з цього починалося. А закінчуємо вже цим. Наноситься на скло з цієї сторони. Перше нанесення, чим відрізняється від художньої роботи? Перше нанесення лицеве. Художника останнє нанесення мазок лицеве, так? А потім далі і фон. Звідси ж наноситься. А звідси читається. Все різно. Але дуже цікаво. Тому скло. Розпис оздоблюється справжнім золотом, а також спеціальними фарбами з-під скла. У скло введений ефект лінзи, завдяки якому воно відблискує та іскриться. Тут можна побачити витвори мистецтва різних сюжетів. Серед них – натюрморти та міський пейзаж, мисливські та рицарські теми. Продукція оригінальна і підходить під будь-який інтер'єр. Округлі фрески, модульна мозаїка, картини, скляні фрески, скляне панно, скляні мініатюри та картини в інтер'єрі. Аби створити такий шедевр, працює ціла команда із художників та технологів. Одні виготовляють фарбу, інші виливають скло. Свої витвори майстри показують на різноманітних виставках по всьому світу. Вважають, що мистецтво треба вміти не лише створювати, але й реалізовувати. Можна так зробити, що ці митці не будуть нуждатися, не будуть ходити як жебраки по життю. Мистецтво вінницьких майстрів зацінили за кордоном. Відтак, Юрій Томашевський каже, що винахідники, які зараз живуть у Вінниці, та й Україні в цілому, це унікальні люди. Хоча б тому, що ще й досі живуть у цій країні. Тому що тут нікого не цікавить, що тут треба винахіди робити, робити свою справу, робити свої речі. Наші мужі, вони взагалі не цікавляться тим, що хочуть молоді. Вони навіть на такому світі знаходяться, що вони не розуміють, що молодь така, яка може щось робити, вона просто тікає. З Данії приїхали, каже, бери майстерню, тікає. З Польщі приїжджають, забирає майстерню. Такі умови, що тут навіть не чекають. Там це цінується, тому що це все ручне, це все руками зроблено. А тут нас нікого не цікавить, тому що ці майстерні були. Щоб люди, які мають досвід, передавали по нас. Тому що це передача. Це ж все просто. Має закривати фінансові діри, фінансові проблеми любого молодого чоловіка. Ніхто ж за останній рік не привіз сюди ніяку технологічну лінію, ніяку виробничу лінію. Всі вкладаються в паралельний розв'язальний комплекс. А для чого це перетворити? Як можна розважатися, якщо немає коштів на це? Юрій зізнається, що тематику для картин диктують покупці. Каже, що смаки у людей різняться за статтю та громадянством. Такі різні смаки, що навіть не вгадаєш. Молодим одне подобається, а нам подобається інше. В Ізраїль повезли всі сільські ці пейзажі, що в нас українські. В Канаду теж повезли всі тільки сільські пейзажі. Їм не подобається города Європи. Юрій гуртує навколо себе митців, які вміють створювати унікальні речі. Так, він нещодавно познайомився з ще одним унікальним художником-винахідником зі Жмеринки. Руслан Кушнір отримав свідоцтво на авторство «Техніка різьблення з розписом вишивка». В колекції Руслана вже близько 40 робіт. Техніку вишивки по дереву, каже, розробляв близько 15 років. Я вчився вирізати, і в той час мені дуже подобалась українська вишивка. Я ще думав, як її можна в дереві і творити, і що, як це можна придумати. Щоб, ну, розписати можна любе дерево, да? Але щоб з'явився ефект вишивки. Це були прості роботи, орнаменти. Потім допомогою комп'ютера більш ускладнив
тому що з'явилась можливість зробити схеми для вишивки. Тільки я замість нитоків підбираю фарби. Трошки складніше. Я роблю основу повністю роблю основу, потім по схемі розписую. Вона виходить, як от для вишивки потрібна канва, для розпису потрібна така от основа. Я її використовую от, ну, замість канви. От, якщо правильно назвати техніку, то це не різьблення з розписом, а розпис по різьбленій поверхні, якщо ну, бути точнішим, але все ж таки різьблення з розписом, воно краще трохи звучить. От така робота може займати 2-3 неділі. Хочеться вірити, що наших вінничан-винахідників побачать не лише у світі, але й оцінять на рідній українській землі.